Це що, Новий Олександр Гейс? А? Да, Новий Олександр Гейс. Скільки років? Скільки років йому? Миколаївна. 4 роки. Жеребцеве. Як він називається? Ніжний. Ніжний? Він ніжний, але ви два його ведете. Я зараз пущу. Пускай. Сам. Дивіться, які не в Олександрійці. Потужні тут. Був ще. Та вони всі виросли в жеребці. Що? Жеребці великі. Не в Олександрійці, але крупні. Вітя, отходьте трошки туди далі, наверное. Бо тут якраз ця яма. А во, там можна. Ай-ай, гаразд. Жеребець гарний. А во, тут, може, тут рівни файні. Такі жеребці чудові. Просто прекрасні жеребці. Це жеребець висало, да? Ну. Ох. Хорошо, молодець, хорош. Стой. Я ще раз кажу, що цим нашим жеребцям бракує, не, на Олександрійці? Нічого не бракує. Гарні, широкі. Ходи мають файні. Є чим їхати. Є чим спарувати. Треба, ну, старатися не втрачати цю породу. Від наоборот, відновлювати. Щоб це, можна сказати, наша гордість. Дуже практична порода. І добра. Витривалі, до їди добрі. Екстер'єр бомба. Взагалі без питань. Ноги біленькі. Ноги біленькі, так якби лиш покупався. І мазь гарна. Що, давай, я легаю. Легай. Сьогодні акурат. Що? Пошли. Чекайте ще трошки, що ви так лише? Ще приведемо. Ще? Чого це некрасиво? Зараз зроб. А, то вот. По масці теж, да. Там не такі. Ну, я думаю, буду той. Я ж не показував. Ну, я бачу. Він буде там. Шияка теж файна. Ніжний. І груди. Все. А. Там він вирос, да. Так вони всі коні дали роки. Кажуть, що не в Олександрійці малі, не? Най подивляться. Гарний. Всі на дорогу трошки. Одно, один круг. Гарний жеребець. Всі жеребці такі бомба. Та ні, в мене нема для спорту. Це зараз і легше. Розвернете його ще тут? Я вас замучу трохи. О, стій. Став як на картинку. Ну він такий геть фотогенічний. Фест. Ні, то він просто витером до гриву. Так, а в його така гривара була ж сюди. То, то нічого. Він у деннику стоїть. Це жеребці. Та є чим їхати.
Аж навіть не стидно їхати. Не. Це все запряжне, ні? Він не запрягається, що я тільки штанів немає, зараз я до верхів ним як дам. Іди верх. Навіть верх іде, так? Є? Чого? Я кажу, що це коні універсальні, на Олександрійці це. Два штани. Чорт, зараз паду. Так, ще одного приведемо. То ще є жеребці чи ні? Чи це вже все? Ні, це вже. Скільки років цьому? Тоже 5 чи 6. Тоже молодий. Так, це молодняк. Білогривий пішов на заключення. Це теж новоолександрійськ, ні? Це той. Поглажую. Саша, йди. Він продає? Так. Цей жеребець продає? Той. Що он, красавчик? Той. І купити такий, нога стала грубшою. Все так. Кажуть, до 6 років, 6 років коні. 4 ти його віддав, да? Ні, 3 роки йому було. 3 роки було йому. Гарний. Прям? Ну, сколько?
Поставлю на рівне хороше, не маленький жеребець. Гарний жеребець теж. Всі гарні жеребці. Тут взагалі бомба жеребці. О! Що, йдем? Ладно, дай не бахну той лимонаду. Ну, гарний той. Yeah. Квас. Беріть пити. На, я поп'ю так. Ти ж тебе ждать? Да, дай мені дуй. Що скажеш, Саш? Гарні, ні? Всі гарні. Чого? Прими. Він спокійний, він що задній, що передній. Там від коней провести. Недаром я так далеко поїхав, ні? На, тоді до кучі хайду. Як? Ростов. Ростов? Знав? Ні, а? Знав. До тебе ходжу, так? Сперка, скільки їхав, не прибіжили. Так, я жених. Тоска по родині. Все, хлопці, вам гарно дякую, за що ви це все повиводили. Я ще десь приїду. Як ви позапрягаєте. Покажемо людям, як ці жеребці їздять. Якщо будете підтримувати, підписуватися на канал, будете знати, що на каналі. Нового.